Прем'єр-міністр Туреччини Біналі Йілдирим закликає не мститися заколотникам. Про це він сказав після зустрічі із керівником опозиції. І додав, що зараз країні потрібна єдність. Водночас Мін'юст Туреччини надіслав у США запит про екстрадицію проповідника Фетхуллаха Гюлена. Влада звинувачує його в тероризмі і в причетності до організації заколоту. Гюлен живе у штаті Пенсильванія. Не вщухають у Туреччині дискусії з приводу повернення смертної кари для заколотників. Відповідний законопроект на розгляді в парламенті. Брюссель застерігає, якщо закон набуде чинності, переговори про вступ Туреччини до ЄС припинять. Але президент Реджеп Таїп Ердоган обіцяє підписати закон, якщо депутати проголосують за. Саме рішення обговорюватимуть у парламенті, і якщо політичні партії скажуть «так, я його затверджу». Після численних терактів люди вважають, що терористів треба стратити. Навіщо нам їх утримувати і годувати роками у в'язницях?